Розпочали відзначення цього дня покладанням квітів до пам'ятника загиблим працівникам правоохоронних органів. Ветерани піднесли квіти та вшанували пам'ять полеглих побратимів. Продовжили урочистості в актовій залі. 10 листопада – ця дата особливо символічна для тих, кому довелося працювати в органах внутрішніх справ ще за радянських часів. Адже цієї дати відзначали своє професійне свято міліціонери. Тому цього дня запросили тих працівників, які свого часу присвятили найкращі роки життя служінню законові. Та й зараз, перебуваючи на заслуженому відпочинку, не залишається осторонь правоохоронної діяльності. З вітальним словом до колег виступив начальник Ставищенського районного відділу міліції підполковник Роман Шамрай. Міліція – такий державний орган, якому важко бути за межами критики, особливо в нинішній час. Але все-таки приємно чути позитивні відгуки про вашу працю, хоч і в минулі часи. На сьогодні всі ми очікувані реформи, в тому числі і правоохоронної системи. Дуже хотілося, щоб серед них не загубилися ті хороші справи і ті традиції, що були закладені авторитетом та невтомною працею Чуприни Анатолія Васильовича, Коваля Данила Миколайовича, Замші Володимира Яковича, Ковальмана Зіна Юзефовича, Маношина Бориса Дмитровича, Лозіцького Івана Петровича, Омельчука Анатолія Макаровича, Романюка Дмитра Івановича, Ташкуна Віталія Миколайовича, Скорохода Віктора Володимировича, Борща Віталія Володимировича та багатьох інших. Про кожного з вас можна розповідати багато. Ви створили історію нашого відділу. Прийміть же слова щирої подяки за вашу працю, побажання здоров'я, натхнення, сімейного благополуччя, довгих років життя. Хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять колег, яких вже немає серед живих. Їх імена зачитав голова Ради ветеранів Ставищенського райвідділу міліції Леонід Бондарець. Від імені Ради ветеранів щиро вітаю вас цим святом, бажаю вам миру, злагоди, здоров'я, якомога більше радісних миттєвостей у вашому житті. Вже стало традицією на святі відзначати ветеранів цінними подарунками. Цього дня подарунки отримали Зігмунд Ковельман, Анатолій Чуприна, Іван Лозіцький, Анатолій Омельчук та Володимир Замша, якому з нагоди ювілею вручили ще один презент. Поряд з ветеранами в залі – молоді працівники, для яких такі старші колеги є і завжди будуть прекрасним прикладом для наслідування. Адже вони – справжнє уособлення міцності та життєвої мужності, свідомого ставлення до свого громадянського обов'язку.